Вітаю, друзі! Ви на каналі Корисний Excel. В одному із своїх попередніх відео я розповідав, як зробити залежний випадаючий перелік на основі іменованого діапазону. А сьогодні я розповім, як створити цей залежний випадаючий перелік на основі розумної таблиці за допомогою Power Query та лише однієї формули. Якщо хочете про це дізнатися, то продовжуйте дивитися далі, але не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Для того, щоб створити залежний випадаючий перелік на основі розумної таблиці, нам необхідно нашу ось таку розумну таблицю, звичайно, так, перетворити на ось таку, де наші категорії вже будуть стояти в заголовках цієї таблиці, а відповідно під категорії в стовпцях. Для цього давайте я перейду до пустого файлу, де в мене є ось наша таблиця, але вона ще не розумна, тому я її зараз перетворю на розумну таблицю, я її виділяю, переходжу на формат таблиці і обираю відповідний формат таблиці, той, який вам сподобається. Наприклад, буде синій. У вікні, яке відкрилося, обов'язково перевірте, щоб у вас стояла галочка «Таблиця із заголовками» і натискайте на «Ок». Таким чином ми перетворили нашу таблицю на розумну, але вона має назву «Таблиця 2», а я її назву як «Введення даних». Для чого? Поясню пізніше. Отже, я її називаю як «Введення даних», і тепер мені потрібно її завантажити в Power Query. Для цього я обираю «Дані» і натискаю на відповідну кнопку з таблиці або з діапазону, або можна натиснути на «Отримати дані з інших джерел» і з таблиці або діапазону. Натискаю. Наша таблиця завантажилася, і тепер нам потрібно її перетворити відповідним чином. А як саме? Дивіться далі. Необхідно додати один стовбець із значеннями одиничка. Для цього я натискаю на додавання стовпця, настроюваний стовбець, там де дорівнює, ставлю одиничку і натискаю на ОК. Як бачимо, наш стовбець додався. І тепер нам необхідно звести стовбець, виділивши категорія, та натиснути на вкладці «Перетворення» на кнопку «Звести стовбець». У якості стовпця значень я обираю спеціальне і натискаю на ОК. Як бачите, тепер наші одинички, вони розташовані на перетині категорії та підкатегорії. І тепер нам необхідно ці одинички замінити на відповідні підкатегорії. На жаль, в Power Query немає такої функції, яка б замінила нам наші одинички на підкатегорії із першого стовпця. Тому я звернувся до штучного інтелекту Copilot, та після декількох спроб та направлень його у відповідне русло, я отримав робочу формулу, яка мені дозволить замінити ось ці одинички на відповідні значення підкатегорії. Давайте я покажу відповідь Copilot. Зараз я натисну на закрити і завантажити до. Поки нам не потрібно створювати таблицю на аркуші, я натисну лише створити підключення і натисну на ОК. І як бачите, ось я зробив скріншот цієї відповіді, і тут ви бачите зараз на екрані цю формулу. Щоб її не набирати вручну, я скопіюю цю формулу із вже готового запиту, який в мене є. А ви зможете текст цього запиту скачати в описі до цього відео. Переходжу на вкладку «Подання», натискаю на кнопку «Розширений редактор» і, як бачите, копіюю частину коду,
який запропонував штучний інтелект Copilot. Закриваю вікно Power Query, переходжу до нашого файлу, натискаю на редагувати запит, переходжу на подання, розширений редактор, і перед значенням in додаю частину цього коду. Тут можна поставити ще один пробіл. І звичайно, що там, де після in, нам необхідно поставити останнє значення replace values, прибрати кому. А ось тут її потрібно додати. Як бачите, у нас тепер зелена галочка, синтаксичних помилок не виявлено. Тому нам потрібно натиснути на готово. Тепер бачимо, що в нас наші одинички були замінені на найменування підкатегорій. Це саме те, що нам було потрібно зробити. Натискаю на закрити і завантажити. Але так як ми обирали завантаження як тільки підключення, то нам потрібно це змінити. Тому я правою кнопкою натискаю по цьому запиту і обираю завантажити до. Обираю таблиця на наявний аркуш, але обираю стовбець F, до прикладу, і натискаю на ОК. Як бачите, ми отримали дуже схожу таблицю, яка в нас є в наших умовах, але нам потрібно замінити ось ці всі пусті значення на нижнє підкреслення. В Power Query, знову ж таки, немає такої функції, яка б виділяла всі стовпці, окрім першого, і там прописати зміну. Тому я також звернувся до Copilot, щоб він прописав мені формулу, яка б замінювала пусті значення на нижнє підкреслення у всіх стовпцях. Тому я знов переходжу до нашого вихідного файлу, натискаю на редагувати цей запит, переходжу на подання, розширений редактор і копіюю ось цю частину коду. Ctrl-C, натискаю на скасувати, закрити, переходжу до нашого файлу, натискаю на редагувати наш запит введення даних, переходжу на подання, розширений редактор. Ось тут я ставлю кому, тому що наступним кроком у нас тут буде новий рядок коду. Вставляю цей рядок коду. Кому ставити не потрібно. І ось замість replace values я вставляю замінене значення із всіма символами, які там є. Як бачимо, синтаксичних помилок не виявлено. Натискаю на готово. І як бачимо, всі пусті значення були замінені на значок нижнє підкреслення. Мені залишається на вкладці «Основне» натиснути на «Закрити» і «Завантажити». І як бачимо, наша таблиця оновилася із заміненими значеннями на нижнє підкреслення. Зверніть увагу, що перший рядок моєї таблиці – це рядок із нижнім підкресленням в категорії та підкатегорії. Для чого він? Це я поясню в другому етапі, а саме в безпосередньому створенні залежних переліків. Отже, для того, щоб зробити випадаючий перелік на основі розумної таблиці, нам потрібно скористатися формулою indirect. Для того, щоб нею скористатися, нам потрібно знати ім'я таблиці та ім'я стовпця, на який ми будемо посилатися, який буде формувати наш випадаючий перелік. Отже, для цього я посилаюся на перший стовбець із нашої таблиці введення даних. Як бачите, він має ось такий синтаксис введення даних і стовбець в квадратних дужках, тобто категорія. Я його копіюю, а тепер виділяю ту кількість рядків, яка мені потрібна. Переходжу на дані, перевірка даних і обираю список, там де джерело, мені потрібно натиснути на дорівнює і ввести формулу indirect, дужку відкриваю, подвійні лапки, вставляю те скопійоване значення, тобто Ctrl-V. Ось вставилася назва розумної таблиці та назва стовпця. Подвійні лапки, дужку закриваю і натискаю на ОК. Як бачите, тепер в нас
з'являється випадаючий перелік на основі розумної таблиці. І тепер при додаванні нової категорії в нас автоматично ця категорія буде додаватися в наш випадаючий перелік. Саме із-за цього я і переважно використовую випадаючі переліки на основі розумної таблиці, тому що він автоматично потрапляє в цей випадаючий перелік. Однак, як тепер зробити випадаючий перелік, але щоб він залежив від обраної категорії? Для цього ми також скористаємося формулою indirect, але знаючи вже синтаксис цієї формули, до прикладу, я посилаюся вже на нашу таблицю, і як бачите, ця таблиця вже називається «Введення даних 1», і назва стовпця «Напої». Я також копіюю цю назву, натискаючи на Ctrl-C, натискаю на Escape і виділяю необхідну кількість рядків для того, щоб створити залежний випадаючий список для підкатегорії. Натискаю на «Перевірка даних», обираю в типі даних список, натискаю на «Дорівнює», вводжу формулу «Indirect», відкриваю дужку, вводжу подвійні лапки, натискаю на Ctrl-V, натискаю на подвійні лапки, закриваю дужку. І тепер замість напої нам потрібно ввести посилання на клітинку M2, тобто на категорію. Для цього нам потрібно після квадратної дужки ввести подвійні лапки, потім ввести знак END, потім обрати M2, потім знову знак END, подвійні лапки, а слово «напої» нам необхідно видалити. І видалити знак долара перед двієчкою. Тобто нам потрібно лише зафіксувати тільки стовбець. Тому я видаляю знак долара і натискаю на ОК. І тепер, якщо я оберу в категорії «солодощі», а в підкатегорії ми бачимо, що в нас з'явився залежний випадаючий перелік, який можна з легкістю обрати. Наприклад, я обираю миючі засоби, і ось ми маємо залежний випадаючий перелік із миючими засобами. Для чого я поставив ось тут ці знаки нижнє підкреслення? Для того, щоб це нижнє підкреслення завжди було першим. Якщо прибрати ось цей рядок, давайте я це зроблю, видалити рядки таблиці. Також видалимо ось цю категорію та оновлюємо наш запит. Ось, як бачите, в першому рядку вже нашого нижнього підкреслення немає. І ось тут, в залежному випадаючому переліку, в деяких категоріях, наприклад, давайте оберемо консерви, ми бачимо, що ось це нижнє підкреслення знаходиться посередині між нашими підкатегоріями. Тому саме для цього було введено ось це значення із нижніми підкресленнями. Давайте я ще раз вставлю рядки таблиці вище, введу нижні підкреслення, натисну на «Оновити». І тепер там, де консерви, ось це нижнє підкреслення, воно завжди як перше значення. І це ось такий невеликий недолік задля автоматизації. Ця автоматизація дуже спрощує роботу по введенню залежних випадаючих переліків. Отже, друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо у вас виникли питання по цьому відео або якісь інші питання, будь ласка, задавайте їх в коментарях. Не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Слава Україні! Побачимося в наступному відеоролику.